Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Позбавлення сну – це наджорстоке катування. Цією перевіреною тактикою керуються росіяни, влаштовуючи нам масовані повітряні атаки саме уночі. Таким чином ворог не просто затемно полює на нашу ППО, а прагне підірвати сон українців. Адже виснажені люди куди легше піддаються маніпулюванню та депресії. Їх значно простіше деморалізувати. У наступному сюжеті фахівці-сомнологи та психологи розповідають, чим небезпечне таке тривале безсоння для нашого фізичного та ментального здоров'я, та як, зрештою, висипатися, коли щоночі лунають вибухи. Матеріал Даніїла Самсонова. Регулярні нічні обстріли. Так, росіяни не просто підступно полюють на українську ППО. Це цілеспрямована психологічна атака проти народу, аби посіяти страх, втому і паніку, позбавивши людей сну. Для Києва найбезсоннішим видався травень. Росіяни атакували столицю 17 разів. Загалом 23 повітряні тривоги уночі та зранку. Фахівці підрахували, кияни недоотримали майже 40% сну. Наші зараз сни, які були на протязі цього місяця, це не сон. По 4 години не спати, тому що 3-4 години повітряна тривога, потім ти провалюєшся, 2 години спиш. Постійне безсоння через нічні вибухи загострило тривожність у киянки Анни та її 7-річної донечки Марійки. Поки їхній тато Олександр захищає країну у війську, мама з донечкою самотужки долають стрес від нічних атак. У ніч проти 8 травня на їхній житловий комплекс упав уламок збитого шахеда. Через це нині сон став переривчастий. Подеколи у Анни тремтять руки. Нетиповий вибух. Це було настільки близько, що ми думали, що прям в двір воно кинулося. Ну, мені дуже страшно. Я дуже сильно боюсь, що, наприклад, нашу школу розбомблять, наприклад, до нас дом попаде, як хтось сусідній дом нападе. Та страшні ночі не привід панікувати. Дівчата опановують себе і повертаються до своїх обов'язків. За фахом Анна – стоматологиня, тож не може дозволити собі навіть найменшої неуважності через безсоння. Дуже важко, але вже ти приходиш на роботу, яким би ти не був, в якому ти би не був стані, ти розумієш відповідальність, ти лікар, важко, я так скажу. Але збираєшся і працюєш. Військові, рятувальники, медики – приклади протистояння безсонню після нічних атак. У реанімації Київського центру дитячої кардіології та кардіохірургії лікарі цілодобово пильнують найважчих пацієнтів. Аби виспатися, колеги чергуються та виручають одне одного. Ми працювали в цьому закладі з перших днів війни безперебійно, продовжуючи надавати допомогу дітям з вродженими вадами серця. І порівняно з тим періодом, те, що ми маємо на сьогоднішній день, не так критично, тому що ми маємо досвід роботи в цих умовах. Історики нагадують, сьогодні росіяни чинять так само, як і німецькі нацисти за Другої світової війни. Тоді німці вночі обстрілювали цивільних у Великій Британії. Однак ні нацистам, ні рашистам така тактика розхитування суспільства не допомогла. Те, що відбувається в Україні, це дві війни одночасно, і біологічна, і когнітивна. Що викликається? Страх, тривогу, недовір'я, втому, астенію. В кінці кінців розраховується на що? На те, що всі скажуть, ми вже втомлені, це потрібно припиняти, а ще хтось підліє масло вогонь. Це також когнітивні війни. Недаремно росіяни влаштовують ракетні теракти з першої до третьої ночі. Саме у цій фазі сну організм активно виробляє гормон мелатонін, який відповідає за нормальну роботу мозку, стресостійкість і фізичну витривалість. Фахівці з науки про сон сомнології наголошують, тривале безсоння здатне спровокувати хвороби серцево-судинної, ендокринної та нервової систем. До того ж можуть загостритися наявні хронічні недуги. Вони хочуть вибити здоровий сон, а він бореться з депресією. Щоб ви зрозуміли статистичні цифри, 96% успіху боротьби з депресіями, якщо налагоджений сон і мелатонін. Оцей секрет треба зрозуміти. Та висипатися навіть попри атаки можливо. Лягайте спати раніше, найкраще о 21 годині, щоб організм устиг набратися сил перед можливою нічною тривогою. Якщо лягати в 9 годині,
і зловити свої заходи в сон і гормон мелатонін, який в районі 23 виробляється, 23.00 виробляється в середньому в 5 разів більше, ніж за всю послідуючу ніч, то до бомбардування ми встигаємо зловити свій якісний сон. Зменшіть споживання кофеїну та алкоголю. Закінчуйте спортивні заняття за кілька годин до сну, аби заспокоїти організм. Зараз, як ніколи, ми повинні поважати свій сон, бо лише фізично міцними зможемо перемогти. Даніил Самсонов, Володимир Коваленко, Максим Костенко, Олексій Євченко. Факт ICTV. Єдині новини.